Добрый день. Балевский Евгений Витальевич, депутат 80-й округ, город Мелитополь, Мелитопольский район. Пользуясь возможностью, я хотел бы привлечь внимание к тому, что происходит сегодня в Мелитополе, городе на юге нашей страны, в котором мэр города, представитель партии ББП, практически узурпировал власть и перешел уже от неконституционных, незаконных действий, таких как проведение сессии без кворума, таких как накладывание вето на решение депутатов по созданию контрольных комиссий, самостоятельное распоряжение средств, распределение средств посредством исполкома, а не городского совета, как это требует регламент и закон о местном самоуправлении. Сегодня эта политическая сила перешла к прямым физическим, бандитским воздействиям на депутатов. В течение этого года были избиты депутаты Елена Трошина, что зафиксировано на видео, и наши неоднократные заявления в милицию, прокуратуру, в органы силовые никакого не имели продолжения. Затем был ножом порезан депутат Трухин. За его жизнь боролись в больнице. Потом напали на семью депутата Данильченко, секретаря совета. Также ножом порезали человека. Преступник задержан, находится в милиции, но сегодня поменял уже показания и готовится к тому, что его отпустят на днях. Позавчера, 4 дня назад, вернее, были сожжены три аптеки и одна разрушена депутата городского совета Трошиной. Это весь бизнес человека. Человек остался практически без куска хлеба. Еще одна семья в нашей стране стала нищей. Я привлекаю внимание журналистов, общественности, что все действия, которые сегодня делает депутатский корпус, направлены на борьбу с этой коммунальной мафией, и ему препятствует блок Петра Порошенко в лице мэра. Все наши заявления, все мои депутатские запросы сегодня, к сожалению, не оказываются рассмотрены должным образом. Поэтому привлекаю ваше внимание к этому факту. Я также написал еще депутатский запрос и рассчитываю только на журналистов, на вашу активность, потому что милиция и прокуратура работают только в интересах власти. Она не работает на интересы Украины и украинцев, по крайней мере, города Мелитополя. Спасибо. Народний депутат Скорик, фракція опозиційного блоку, шановні представники засобів масової інформації, шановні українські громадяни, по-перше, я хочу приєднатися до слів свого колеги, народного депутата Балицького, і ще раз привернути увагу до того, що відбувається в Мелітополі. Аналогічні події відбуваються в Одесі. Я не буду на них зупинятися, а хочу сказати про інше. Про те, що сьогодні відбувалося в залі українського парламенту під час регламентної можливості виступів в середу для народних депутатів півгодини, які виділяються для виступу народних депутатів. Порушення регламенту, спікер українського парламенту не надав мені слово, хоча згідно запису наша фракція мала таку можливість виступити і був час, регламентний час не вичерпаний для того, щоб заслухати мій виступ. По-друге, під час виступу мого колеги, пана Вілкула, я вважаю неприпустимим поведінку частини сесійної зали щодо того, на якій мові депутат може виступати в залі українського парламенту. Я можу сказати про деякі речі, які стосуються в першу чергу Конституції, яка захищає права громадян. Так, у нас є одна державна українська мова, але у нас ратифікована Європейська мовна хартія, яка дає можливість виступати на різних мовах національних меншин, які вказані в Європейській мовній хартії. Це, скажімо, я вважаю, що такі дії і спікера, і частина сесійної зали, вони вносять додаткову напругу в українське суспільство. Я вважаю, що українські народні депутати, Українська Верховна Рада має працювати для того, щоб об'єднувати українське суспільство, українських громадян. А таким чином ми відвертаємо частину українських громадян, які є російськомовними чи носіями інших мов, від української держави. Таким чином ми загострюємо внутрішній конфлікт в державі, і такі дії я вважаю неприпустимими і антиконституційними. Тепер до того, що я хотів сказати з парламентської трибуни, коли мені не дали таку можливість. Я вважаю, що дуже актуальними є два наступних питання. Перше питання – це те, що 1 квітня закінчується термін подання декларації.
І згідно діючому законодавству, ці декларації мають бути подані не тільки народними депутатами чи вищими державними службовцями, а депутатами місцевих рад, керівниками комунальних закладів освіти і охорони здоров'я. Я можу сказати про те, що ми більше 1,5 мільйона наших громадян можемо зробити кримінальними злочинцями, тому що неподання чи неправильне подання декларації передбачає кримінальну за це відповідальність, а є багато факторів, які вказують на те, що люди просто не мають можливості нормально чи заповнити цю декларацію правильно, чи не мають технічних можливостей щодо її вчасного відправлення, отримання ключів і так далі. І це, я вважаю, що таку ситуацію ті розробники цього документу, вони її передбачали. Я вважаю, що вони зробили все для того, щоб мати додатковий тиск на певну кількість українських громадян, на депутатів місцевих рад, на керівників комунальних закладів, для того, щоб дійсно здійснювати той політичний тиск, який відбувається по всій країні. І ще одне питання. Сьогодні теж багато про це говорилося в сесійній залі. Знову піднімається питання так званого добровільного об'єднання територіальних громад. Я можу сказати, спілкуючись з нашими громадянами, спілкуючись з керівниками органів місцевого самоврядування в моїй рідній Одеській області, що все, що відбувається на сьогоднішній день зараз, це, по-перше, антизаконне, по-друге, це силове примушення громад до об'єднання, яке не має жодного відношення до інтересів самих громад і громадян, які є складовими частинами цих громад. Громади, скажімо так, немає жодного економічного розрахунку цього об'єднання, і влада намагається підмінити добровільне об'єднання територіальних громад, вона намагається замінити конституційну реформу, яка вона має зробити, змінити конституцію і дійсно надати широкі повноваження органам місцевого самоврядування на місцях. Вона намагається тишком-нишком зробити адміністративну територіальну реформу, не вносячи відповідних змін ні до конституції, ні до більшості загальнодержавних законодавчих актів. Тобто відбувається такий фактично конституційний переворот під виглядом добровільного об'єднання територіальних громад. І я закликаю ті громади, які на сьогоднішній день проводять незалежну політику, відстоювати інтереси власних громадян, а не провладної верхівки. Дякую за увагу.